Дорогі брати і сестри, попри складну ситуацію, в якій ми опинилися, важливо берегти себе від страшного гріха, нарікання на Бога, ропоту на Бога. Цей гріх підступно і тонко, немов змій, уповзає в душу і окліцьовує її. Наша віра в Господа ґрунтується на переконанні, що все, що надсилається в наше життя, попущено промислом Божим. І завдання християнина – покоритися та й прийняти волю Божу, яка завжди налаштована на наше вічне спасіння. Преподобний Силуан Афонський говорив, хто хоче спастися, той має, незважаючи ні на що, дякувати Всевишньому словами «Слава тобі, Боже наш! Слава тобі, Боже наш! Слава тобі, Боже наш!» У цій, ніби на погляд наївній пораді, полягає вищий сенс відносин людини і Бога. Без цілковитої довіри Творцеві та Його волі неможливе спасіння. Сьогодні перевіряється наша віра, як колись перевірялася віра Йова Багатостраждального, який позбувся всього в одну мить. І якщо ми віритимемо Богу, то Він нас не осоромить. Життєвий вір захоплює нас у свої сталеві клешні, і нам ніколи подумати про головні речі у своєму житті, ніколи перевести дух. Людина метушиться між справами, закупами, намагається відповідати нав'язаним стандартам. І лише коли її висмикують із цього запоморочливого бігу, вона зупиняється і замислюється, а куди ж я біжу? І одразу зайве та наносне відпадає, лишається тільки справжнє. Людина слабка і немічна, своєю волею вона не може зупинити гонитву, та нічого доброго і спасительного вона, по суті, зробити сама не здатна. Все добре та світле походить від Бога, божественної присутності в нашому житті. Від того, як глибоко ми впускаємо в наше життя Його, Бога, стає можливим максимально повно реалізуватися і розкритися всьому, що в нас закладено, за образом і подобою. Господь нині, як і раніше з нами, тому не зневіряймося, а зміцнюємося у вірі.